Громадські активісти Тернополя сьогодні вимагали у депутатів обласної ради надати добровольцям, які воювали на Сході, статус учасників бойових дій. Депутати схвалили цю пропозицію майже одноголосно. Більше дивимось далі. Громадські активісти кажуть, що добровольці – люди, які першими стали на захист України, досі не визнані як бійці АТО і не мають відповідної підтримки держави. Це представники УДА, ОУН, Айдару та Правого сектора. Відстояти визнання добровольців до Тернополя приїхала Марина Подибайло із Маріуполя. Жінка наголошує, що саме ці люди допомагали жителям Маріуполя боронити їх місто. Є тепер рідне місто Маріуполь. Це наші з вами земляки. Я страшенно пишаюся цим, тому що Маріуполь, завдяки тому, що я бачила підтримку саме від тернополян, від своєї малої першої батьківщини, мені було набагато легше піднімати і прогнозувати, що ми зможемо вистояти в нас в Маріуполі. Армія часто була деморалізована, в нас не було свого СБУ і своєї міліції, на кого ми могли б покластись. І дійсно, саме добровольці йшли першими, азовці, так, не згадали ще про них. Але частина добровольчих підрозділів мають сьогодні статус, тому що легалізувались. І, на мій погляд, повинні отримати статус учасників бойових дій, ті, хто першими взяли до рук зброю. Питання не в пільгах. На мій погляд, це просто наш з вами моральний обов'язок. Тож рішення таки ухвалили і на обласному рівні добровольців визнали учасниками бойових дій. За проголосували 52 із 54 депутатів. Ініціатива виникла в зв'язку з тим, що депутати Верховної Ради практично вже ігнорують більше року, напевно, оцей законопроект, який був висунений Дмитром Ярошем і його побратимами, стосовно визнання добровольців учасниками бойових дій. Тому виникла така ініціатива, якби ми, я вже казав, ми будуємо такий місточок між законом і тим, що ми хочемо, щоб люди отримували. Тобто зараз, на даний момент, ці добровольці, вони вже мають офіційно, вони можуть використовувати цей закон. Це вже їхня зброя. Вони йдуть в будь-який кабінет, вони вже мають статус, вони вже можуть добуватися своїх там позицій. Представники влади ж стверджують, що вони тільки за те, щоб добровольці мали статус учасників бойових дій. І що навіть без такого статусу про цих людей не забували. Раніше добровольцям, щоб добитися пільг, треба було за допомогою юристів доводити, що вони справді воювали за Україну. А тепер, завдяки прийнятому на сесії рішенню, усе спростилося. Добровольці повинні будуть лише подати деякі документи, що підтверджують їх участь у бойових діях. Захисники зможуть отримати безкоштовний проїзд у громадському транспорті, безкоштовне лікування, житло чи земельну ділянку та інші пільги.